Марта і ще двоє темношкірих студентів на парковці біля головного корпусу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Показують слідчому, куди втікали їхні друзі і де їх наздогнали нападники. Трохи далі – студентський гуртожиток. Напередодні групою 6 людей вони гуляли в центральному парку, коли якийсь чоловік ударив темношкірого студента зі спини. Про це розповів друг потерпілого, студент магістратури факультету міжнародних відносин Закарія Кулубелі. Спочатку нападник був один, підійшов і вдарив мого друга в спину, але той дуже спокійний, не відреагував і пішов далі. Нападник не заспокоювався, почав знову чіплятися. Потім обігнав і почав їм іти назустріч. І коли зійшлися, штовхнув мого друга, а той штовхнув у відповідь. Нападник казав почекати, дістав телефон, і після того збіглися ще чоловіки з 10-15. Марта, яка була з ними, каже, що українці не розуміють іноземців, тому ставляться до всіх дещо упереджено. Зокрема, в Луцьку, де є значно менше, ніж в інших містах, і люди більше до них звикли. Причому мова не лише про темношкірих, а й про всіх. За її словами, подібні атаки були напередодні і на інших студентів за кордону. Але расизм не відкидає, бо вигукували до них чорні. Наших друзів було лише троє, їх дуже сильно били руками і ногами, повалили на землю, потім вилізли на них і далі копали. Проблема в тому, що для місцевих темношкірі люди щось незвичне, на нас постійно звертають увагу, тому ми не дуже комфортно почуваємося. Та й не тільки до темношкірих, бо багато вчора було нападів на іноземців, не африканців, і переважно ця агресія йде від молоді. І все ж відзначає, не всі погані. Коли одні нападали, інші лучани за них заступалися. І вже бійка зав'язалася між українцями. Підозрюють, що нападники належать до певної групи. Вони всі, ймовірно, належать до однієї групи, бо всі одягнені в чорні футболки. Але що на тих футболках, ми не надали значення. Усі нападники були спортивної статури, накачані. Зав'язалася бійка. Потерпілий упав на землю, і тоді підійшла інша група українців оборонити студентів. І їм вдалося втекти. Усім нападникам вдалося втекти. Слідчі збирають відео із камер спостереження і відкрили кримінальне провадження, розповів виконувач обов'язків керівника сектору комунікації головного управління Нацполіції у Волинській області Олег Плазовський. Потерпілих доставили у лікарню, однак після надання медичної допомоги всі від госпіталізації відмовились. Повторюсь, це троє іноземців. Наразі за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Мова йде про хуліганство. Нині правоохоронці проводять всі заходи, спрямовані на встановлення невинних осіб та притягнення їх до відповідальності. Якщо нападників затримають, їм світить до 4 років позбавлення волі. Тим часом студенти почуваються в небезпеці, бо бояться, що інцидент може повторитися.